Слава Ісусу Христу! Предстоятель Української православної церкви звертається до бійців, які щойно приїхали з фронту. Боротьба триває, але вона неодмінно завершиться нашою перемогою. Для воїнів, які щоденно на своїх плечах тримають фронт, молитви і нагороди. Служу українському народу. Військові віддячують, дарують шеврони батальйону і прапор. Та прапор з логотипом 120-го окремого батальйону. Під виття сирени повітряної тривоги військові і священники віддали шану загиблим. Предстоятель Української православної церкви називає всіх воїнів новітніми героями. Ми разом, єдині, вболіваємо. Вони на передовій, там борються безпосередньо з агресором, але в тилу вони повинні також відчувати нашу підтримку. Підтримку церкви, підтримку українського народу. І всі повинні в цей непростий час пам'ятати, що війна триває. Тому всі ми зараз повинні мобілізувати свої сили, зібратися в єдине ціле, в єдиний кулак і давати відсіч агресору до повної перемоги. Пліч-опліч із воїнами – духівники-капелани. Ієрей Юрій Потикун був із бійцями з перших днів повномасштабного вторгнення. Перший місяць наша бригада тримала опір по окружній дорозі, відбувала атаки ворогів. А я в цей час молився і став робив, став людей прямо на фронт. Люди і досі пам'ятають те благословення. Благословити і просто побути поруч. Таких простих, але надважливих речей бійці потребують щодня. Коли священик благословив, це церква благословила, це не я благословив, а церква благословила, Господь благословив, людина почувається себе такою, яка стала на свої дві ноги, на основу свою стала. Якщо ти зібраний, якщо ти переконаний, якщо ти натхнений, то з тобою нічого не зламається, ти це подолаєш. А духовна підтримка потрібна і воїнам, і їхнім родинам, кажуть капелани. Церква дбає не тільки про воїна, а ще й про рідних і близьких воїна, за яких і воїн теж дуже сильно хвилюється, будучи в окопові. Він думає про свою дружину, про маму, про дітей. Тому церква дбає і про них, молиться. За півтора роки війни, кажуть священнослужителі, у бійців з'явилася втома, але не змінилася впевненість у тому, що ми вистоїмо і переможемо. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».